Церемонію закриття формаційного року в Ужгородському осередку Академії лідерства провели урочисто. Для студентів це досягнення та ще одна сходинка на шляху до мрії. Про свої здобутки, як то кажуть, з перших вуст. Реалізували вже багато різних проєктів. Це є і освітні проєкти, і культурні проєкти. Також були проєкти у співпраці із ОВА. Окрім цього, ми проводили багато відкритих лекцій і від студентів, і від спікерів, які до нас приїжджали. Наприклад, однією з найуспішніших була лекція від історика Ярослава Грицака. І ми продовжуємо проводити лекції. Для мене найціннішим, мабуть, був досвідом це експедиція в ЄС, коли ми разом із студентами іншого осередку мали можливість поїхати у 5 країн Євросоюзу. І основною метою нашої поїздки була адвокація України в міжнародній спільноті. Мають можливість чути звуки миру у своїх містах через те, що ми щоденно боремось за свободу. Цей рік точно дав мені більше самостійності і впевненості в тому, що я можу абсолютно все, в тому, що я можу домовитися з будь-ким. Проект називається «Вічний». Це культурний фестиваль, який направлений на поширення української культури і маловідомих фактів. Ми їздили до Львова і організовували там молодіжний творчий вечір, де студенти приходили, там співали пісні, читали вірші. Лекція буде на тему релігія в українській культурі, лекція «Корінні народи України», також різні майстер-класи. На цей фестиваль їдуть лектори з Києва, з Львова. Буде Роман Назаренко, український релігіознавець, буде Езра Пастор, Караїм. Тема дуже важлива для поширення і хочемо, щоб про це дізналося якомога більше людей. Від теорії до практики. Усе навчання пронизано любов'ю до України та патріотизмом студентів Академії лідерства. Я був другим координатором проєкту UA-DNA, проєкт про українську ідентичність. І загалом ми позиціонували себе як проєкт, який розповідає про українські автентичні вишиванки. Моя колега Ліза дуже велика фанатка вишиванок, вона з Коломиї і дуже компетентна у цьому. Ми розповідали людям, у нас були лекції і також виставка вишиванок. Це був одноденний форум. І трохи про наш проєкт. Він називається «Непоборні». Ідея його створення була ще взимку. Ми захотіли командою створити освітньо-мілітарний проєкт в сфері безпеки і оборони. Ми подумали, що це зараз на часі дуже. Вирішили взяти це за фокус. І наразі його мета є підвищити обізнаність українського суспільства в напрямку мілітарі, армії, в напрямку війська, розповісти українцям про те, як правильно комунікувати з ветеранами, як взагалі триває процес соціалізації військового всередині нашого суспільства, як бути більш підготованими до можливої служби. Тому у нас таких три напрямки – це соціалізація, це підготовка до майбутньої служби і також популяризація війська. Навички лідерів, делегування обов'язків, проєкт-менеджмент, досвід фандрейзингу та інші скіли – справжніх лідерів виховують у академії, які готові змінювати Україну на краще. Наш головний формат – це буде сторітелінгу. Ми будемо показувати там по нашому таймлайну, що ми робили кожного місяця, що ми робили впродовж там тих 9 місяців. З основних досягнень – це ми дуже багато волонтерили. Там у нас у кожного студента є умовний KPI в 120 годин волонтерства. Ми проводимо лекції школами, ми проводимо лекції громадами. Ми охопили 15, за ці 10 місяців ми охопили 15 громад, провели лекції в 14 школах і охопили більше, ніж 2000 учасників. Ми проводимо курси по проєктному менеджменту і допомагаємо партнерам з громадами, допомагаємо розвивати модуль. Перший рік функціонування Ужгородського осередку Української академії лідерства позаду. Результатами задоволені як студенти, так і їхні наставники. Обіцяли продовжити навчання на теренах Закарпаття, аби прививати навички лідерства і надалі у молоді з різних куточків країни.